Роман Михайлович, щось хотів сказати, будь ласка, вам слово. Дякую, шановний суд. В мене була репліка, бо я поясню суду ще раз. Я дивлюся конкретно на найменування матеріалів кримінального провадження, яке було надано мені стороною обвинувачення, перелік томів, які матеріали в них знаходяться. Я дивлюся на цей перелік, том 124, українською мовою написано, які там матеріали, ну, які я зазначав. Перший аркуш – копія картки зразків підписів, друге – копія ідентифікаційної картки, там, третя – копія заяви, сторінка і так далі. Прокурор якось, ну, мені навіть здається, якось там агресивно, безпідставно, каже, бачите, він розуміє латвійську мову. Ну до чого тут латвійська мова? Я точно не розумію. Я до речі, навіть це літовська чи латвійська мова, латвійська, мабуть. Точно не розумію. І з'ясувати, що в цих матеріалах, важко, бо тут, от якщо брати і так сказати, там на латиниці читати, то «conta pars cats». Ну тут навіть догадатися неможливо, що це може означати. Конта можна. Конта? Ну конта. Рахун. Ні. Ну, я не знаю. Я також не. Так. І далі там. Із Йол Салс Первидумс. Ну, ваша честь. Я не жартую. Не зрозуміло ні з якого боку. Це. Знову ж таки, щоб не повторюватись в деталях, ну, як і в попередньому томі, фактично ми не досліджуємо конкретні документи, бо якщо прокурор заявляє про документ, який тут знаходиться, він якось там на сторінки посилається, що далі не пояснює, що цей документ доказує чи спростовує. Як от, наприклад, на першому аркуші, ну, знову ж таки, документ іноземною мовою, в переліку матеріалів він зазначений, ну не буду повторятися, як там картка зразків підписів, але що цей документ від, він, до речі, від 15.01.2017 року. Що цей документ, датований 15.01.2017 року, в нашому випадку підтверджує чи спростовує? Чи це не той період, який інкримінується стороною обвинувачення? Тобто з цього можна виходити, що да, з 2018 року зробити висновок, що якась особа мала право підпису, ці документи були надані банку. Але в нашому конкретному провадженні, в нашому конкретному випадку. І так от по кожному документу можна йти. Так що це тоді означає? Як воно впливає на ці всі обставини? Чи ця особа давала якісь інструкції, як каже прокурор, чи ні? Потім той же самий документ з іншого боку, виходячи з дат, датований 2014 роком, але тоді дивно, як якась, тут можна зрозуміти, російською мовою написано, руководитель представительства в Києві, як в 2014 році цей керівник представництва завіряє підпис, який був в 2017 році наданий, а завірено воно в 2014 році. Взагалі виникають, більше може питань до цього документа, ніж те, що цей документ може надавати або пояснювати. Потім якісь, знову ж таки, листування між уповноваженими особами до банку 2014 року. На початку 2014 року. Знову ж таки, зовсім не той період, про який йде мова, але надається інформація. На четвертому аркуші так само, в 2014 році зразок підпису, як можна
звідси, ну, уявити лише, а завірений він, знову ж таки, руководитель представительства в Києві, мовою оригінала, в 13-му році. От я ці документи досліджував під час ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Ну, тут так, от купу документів в том вклали, щось прокурор зараз суду, і ми знаєте, як чекали уважно почути прокурора. Що буде прокурор заявляти про ці документи, щоб ми знали, що з цими документами робити. Бо ознайомлення з цими документами не дає змоги зрозуміти, з яких підстав їх прокурор надає і що цими документами він намагається довести, ну, суду і в якомусь сенсі нам також, щоб ну, зрозуміти, що відбувалося. Далі, на п'ятому аркуші, знову ж таки, мовою оригіналу, договір об відкритті обслуговування розрахунного счета, датований 2010 року. Тобто можна зробити висновок, що це підприємство з 2010 року працює з певним банком. Якщо прокурор, знову ж таки, я, ну, сприймаю його зараз на слух, бо до цього неможливо було робити висновок, що має прокурор собі на увазі. Він каже, там, це невластиві операції для компанії, взявши якийсь вузький період. То тоді, якщо підприємство працює там, з 8-го, чи, як тут сказано, з 10-го року, ну, треба подивитися, що підприємство робило з 10-го року, там, я не знаю, по теперішній час чи по якийсь час, і дивитися, наскільки вони властиві, да, там, чи не властиві. Ну, інші документи, не буду зупинятися на кожному, між представниками підприємства і банком на протязі цього періоду, там щось датовано. От наступний документ датований взагалі 14.06.2006 року. Тобто можна зробити висновок, що це, ну, підприємство існує вже ще з 2006 року. Ну, там попередньо казали з 2008, це з 2006 року. Ці контакти цих осіб зазначав прокурор Мар'яна Лоєк, телефон, імейл. Знову ж таки, мовою оригіналу, ліцо, імеюще право підписи, Сейн Владимир, документи, які підтверджують особу і таке інше. Тобто, виходячи з цих документів, можна ну, лише робити висновок, що підприємство працювало, ну, засноване в 2006 році, отут документи з 2010-2013 року, з того моменту, коли воно працювало. Звернув увагу сторінка 17. На сторінці 17, це якраз вже анкета клієнта, ну, яка була не на першому аркуші, а яка на 17-му аркуші, на якій вказано, кредитный, знову ж таки, мовою оригіналу, на російською мовою, кредитовий оборот по счету в год там, 12 мільйонів доларів. Це я лише цитую в 13-му році. Це я лише, ну, як сказати, аналізую ті документи, які прокурор надає в матеріалах цьому тому. Інші документи, фактично, після цього, починаючи з 19-го аркушу, тобто копія паспорта, і потім з 21-го аркушу, вони всі починаються іноземною мовою. Ну і фактично аж до самого кінця, тому там вже на цьому етапі, як сказати, важко або неможливо висловлювати свою позицію, бо нема перекладу цих матеріалів. Як їх аналізував орган досудового розслідування, протокол огляду, на який посилається сторона обвинувачення, і яким чином зараз
суди, учасники процесу можуть, як сказати, ознайомлюватись з цими документами, залишається, ну як сказати, трішечки під питанням. Це коротка ваша честь. Я вам просто і по факту, і на прикладі декількох сторінок показав, наскільки, ну, воно, вибачте, але в моєму розумінні навіть так трошки абсурдно. Дякую. Коментарі, да, я просто... Хтось якісь має усні пояснення з приводу цих документів? Якщо немає, тоді рухаємося далі. Щось далі в нас іде том 125 і 130, він частина його продовження, якраз логічна, в частині надання документів про підстави здійснення перерахування договорів, контрактів між компаніями-резидентами. Перша частина саме документів 125-го тому, вони були отримані щодо компанії Shell Rock Sales на запит про міжнародну правову допомогу, який саме досліджено в 123-му томі сьогодні, стосується, знову ж таки, обслуговування відкриття цього рахунку в латвійському банку. Аркуш справи у нас один відповідно документ щодо відповідно повноважень Новицького Олександра здійснювати представництво інтересів компанії в цьому банку. Договір про відкриття та обслуговування рахунку саме компанії Shell Rock від Новицького Олександра, знову ж таки телефон, той самий відповідно електронна пошта, інша, але телефон не змінюється. Ну, тут мейлбокс, але щодо тих компаній саме був Бікмірнет. Але тут 044-227-1545, знову ж таки. Зазначається юридична адреса Shell Rock Sales Панама, зареєстрована в Панамі, це була юридична особа. Відповідно, дата відкриття та обслуговування рахунку, зазначається дата 2 квітня 2015 року. Договір про використання послуг інтернет-банкінгу, третій аркуш безпосередньо за вказану дату. Знову ті самі контактні дані, вказується користувач Новицький Олександр, його контактні анкетні дані, безпосередньо місце реєстрації проживання, підтвердження та передача відповідних кодових карток для управління рахунком, карточка ідентифікації кінцевого бенефіціара, аркуш справи 5, яким вказаний Новицький Олександр, 2 квітня 2015 року. Далі аркуш справи 6 про те, що відповідно хто є саме фактично засновником товариства. Інша компанія на резидента Norval Incorporation в розмірі 100%. Анкета на аркушах справи ТР-7-11, яка заповнювалася 2 квітня 2015 року при подачі безпосередніх документів до банку для відкриття рахунку. Знову ж таки, саме Новицьким Олександром. Договір про надання та обслуговування платіжної картки за рахунком. Заява про надання відповідної платіжної картки, 13-й аркуш, 14-й, 15-й – це підтвердження отримання відповідної платіжної картки за відповідним рахунком. 22.04.2015 року підписи відповідних осіб про його отримання в полі Новицький Олександр. 16-й, 17-й аркуш – це копія паспорта громадянина України на ім'я Олександра Новицького. І далі безпосередньо у нас з 18-го аркуша безпосередньо документи, що установчі документи відносно компанії Shell Rock Sales Incorporated, яка була зареєстрована, знову ж таки, зазначу, за законодавством Панами. Аркуш 45-й, ця виписка починається по рахунку безпосередньо компанії Shell Rock. І з 46-го у нас аркушу саме цієї виписки по 59-й, якраз виписка в валюті євро компанії Shell Rock. Якщо можете на диску відкрити цей файл для співставлення. Безпосередньо щодо обставин доказування, виписка має інформацію саме за окремі іздати, які стосуються саме перерахування грошових коштів на адресу вже компанії Ламагана, перед цим отримання від інших підконтрольних ставку товариств. Зокрема, мова йде аркуш 10 цієї виписки 18.12.15 року. Ми це, зокрема, вказуємо про те, що 46-й аркуш обвинувального акту про те, що 18 грудня 2015 року було отримано 472 450 євро. Фактично у нас, як ми бачимо, Санда перерахувала Shell Rock, і ми бачимо відразу йде транзакція, ну відразу 21.12, але до цього жодної немає транзакції, де ці грошові кошти в меншій сумі на 7 тисяч євро на компанію Ламаган. Якраз та саме, до речі, ця компанія, одна Shell Rock, яка перерахувала рахунки компанії Ламаган, як ми бачимо, за будівельне устаткування, обладнання, відповідно, на підставі відповідного договору. Цей договір досліджуватиме пізніше. Але так само, як ми побачимо, строк дії того договору, місце поставки цього обладнання, місто Київ, що не відповідало фактично інформація, яка отрималася від за результатами аналізу експортно-імпортних операцій. Далі в нас важливо звернути увагу на обставини 28.12.15 року. Тут ми бачимо про надходження з іншого товариства 430 тисяч
отримала Ібсен від Ібсена, і 28-го цього ж дня на Ламаган безпосередньо з таким самим цільовим призначенням було перераховані ці грошові кошти. Далі у нас фактично мова йде про 11.02.16 року. Це 56-й тому. 12-й аркуш. Ага, ось якраз так. Ми бачимо, що 11.02.2016 КТОНЕЛ, вже КТОНЕЛ, третя так, юридична особа, 470 тисяч євро перерахувала Шевроку, і в цей день 472.340 знову ж таки на користь Ламагана за будівельне обладнання. Наступна 12.02. 435 тисяч євро, і 12.02. знову ж таким самим цільовим платежем на користь Ламагана перераховано 498 тисяч 753 євро 26. Євроцентів, і далі вже фактично ці грошові курси зверталися саме на рахунок Ламаган. Далі на аркуші 65-му йде мова про те, що було здійснено перерахування вже в інший період, саме за березень 2016 року, коли за 4-3-16 року, це наступний аркуш 13-ї виписки, і в томі це 57-й. Ми бачимо, що 4 березня 16 року КТОНЕЛ перерахував Шелерку 620 тисяч євро, 4 ж березня 617-360 було перераховано на Ламаган. 8 березня КТОНЕЛ знову 187-700 перераховує на фактично Шелерок. 200 тисяч конвертується з рахунку, по, як ми бачимо, з доларового рахунку. І фактично в сумі 390 тисяч євро перераховується 9 березня на рахунок Ламагана знову ж таки за будівельне обладнання. Потім аналогічно повторюється операція 9-11 березня. І 11 березня на Ламаган перераховується 390 тисяч євро. 14 березня, це 14-й аркуш виписки, 576 тисяч євро, КТОНЕЛ знову ж перераховує Шелроку, 631 цього ж дня перераховується далі Ламагану. В нижче 23.03.16 йде акумулювання коштів 500 тисяч, КТОНЕЛ знову перераховує, 38.500 фактично у нас додається. Як ми бачимо, там майже співставні суми 538-650, там на 150 євро більше, за рахунок того, щоб знаходилися на рахунку, було знову перераховано на Ламаган, фактично у нас вказану дату. Далі, якщо можете, так, з 16-го аркушу виписки, виписка в нас в долари вже починається, тобто цього товариства, ну і так само можемо звернути увагу суду і звертаємо увагу суду про те, що ми бачимо, що якісь суми не, точно не були там мільйони перерахувань, там 500 євро, там 47-500, можете продовжувати. Щодо господарської діяльності 2000 євро. Там. Бачимо, що саме між саме компаніями, які були контролювалися Остапком, були здійснені ці конвертації, а інші там були 11180 там і так далі. Ця виписка на шевний суд закінчується з... знаходиться в томі на 60-му та 80-му аркушах. 80-й аркуш – це безпосередньо так само надавалися компетентним органам Латвійської Республіки перелік документів, які подавалися компаніями-нерезидентами, зокрема Шелер, Кіпсон, які ми сьогодні досліджуємо, інформацію про які фактично Лазер Плюс. На підставі чого саме здійснювалося перерахування грошових коштів, це саме реквізити цих договорів і контрактів між різними товариствами. І відповідно, але інформація про них відповіді на запит не надавалася, через що було необхідно повторно звертатися за допомогою міжнародної до компетентних органів Латвійської Республіки. Це вже інформація зі 130-го тому знаходиться вдалі фактично в цьому томі, який долучається 84-89 клопотання про тимчасовий доступ для надання саме інформації про підтверджуючихся документів. Ухвала слідчого судді Солом'янського суду від 11 березня 2019 року про задоволення клопотання надання можливості на тимчасовий доступ. Супровідний лист на святому аркуші міститься про направлення запиту про МПД. На аркуші 101 міститься безпосередньо вже направлення з Генеральної прокуратури на НАБУ фактично матеріалів виконаного запиту про міжнародну правову допомогу. Сам запит про міжнародну правову допомогу далі знаходиться на аркушах справи 102. Звідки з ним витребовувалися? З банку? З банку, так. Вони, ваша честь, там у супровідному листі відповіді на перший запит зазначали, що через значний масив інформації вони просто надають реквізити цих договорів, на підставі яких здійснювалося перерахування, а за необхідності повторно звертатись. Ну, от якраз саме цей запит про повторне звернення і про отримання саме цих підстав для перерахування грошей. Запит про міжнародну правову допомогу далі знаходиться в томі на аркуші 102-109 з додатками 110-111 аркуш. Це щодо переліку контрагентів, відповідних, щодо яких запитувалася інформація.
супровідний лист від 25 липня 2019 року про направлення матеріалів від компетентних органів Латвійської Республіки на 14 аркушах та CDR диску конверті відповідно російської мови, супровідний лист компетентних органів Латвійської Республіки про направлення відповідних документів. Далі латвійською мовою безпосередньо йдуть фактично рішення суду, на підставі якого здійснювалося вилучення в Латвії таких документів і доказів, зокрема в електронному вигляді, і безпосередньо супровідні листи банку про виконання рішення місцевого суду в межах здійснення міжнародно-правової допомоги на виконання запиту органу досудового розслідування. 124 лист – якраз аркуш російською мовою банку про надання запитуваної інформації щодо компанії Laser Ipsen, Shellrock і відповідних документів на CD-диску, де зазначаються саме містяться договори, договори, на підставі яких здійснювалися перерахування грошей. 27-й аркуш саме міститься цей оптичний диск. І безпосередньо 128-й аркуш – 132-й – це протокол огляду цього оптичного диску детективом. Безпосередньо, як ми бачимо, міститься ряд електронних документів, зокрема цих договорів, які запитувалися в рамках міжнародно-правової допомоги. Цей диск безпосередньо глядався детективом 4 лютого 2022 року, протокол 128-132 аркуш, і до протоколу безпосередньо додано саме 19 цих документів, які врегульовували відносини між компаніями-нерезидентами щодо перерахування грошових коштів в банківських установах. Бачимо, що додаток номер 1 – це в нас аркуш 3334, відповідний договір позики Shellrock Sanda, це щодо тих підстав перерахування між підконтрольними товариствами безпосередньо, як ми бачимо, самого Остапка. Самі він від імені Санди підписував цей договір, від імені Shellrock Sales діяв Олександр Новицький, який допитувався в кримінальному провадженні, повідомляв певну інформацію щодо обставини природи цих договорів. Додаток номер 2 – це договір від 21 жовтня 2015 року між Laser Plus та Shellrock Sales, знову ж таки договір позики російською та англійською мовами, як ми бачимо з обох сторін. Договір відповідного і позики 2.6.15 року, аркуш 36 цього тому. Додаток 4 у нас містить якраз loan agreement, відповідно, між Shellrock Sales і компанією іншою Fastilo Trading Ltd, яка інформація про яку надавалася так само на відповідний запит. Додаток номер 5 до протоколу огляду саме на аркуші справи 139-142, тому 130-го знаходився якраз договір номер 11.09.15 від 11 вересня 2015 року між компанією Lamagan Ventures Limited і компанією Shellrock Sales Incorporated. Від імені Lamagan ми бачимо, що договір підписано в особі директора Єліна Пафіті і від імені Shellrock Sales Олександр Новицький. Відповідно, предметом договору необхідно було отримати та оплатити будівельне обладнання, яке іменувалось товаром, і поставку його необхідно було здійснити, яка включена вартість була в стоїмость упаковки маркування, транспортування на умовах CIP Київ. І умовами поставками розділ 6 Київ, безпосередньо термін до 30.09.2016 року, поставка товара здійснювалася морським чи автотранспортним шляхом відповідно до правил Incoterms CIP Київ Україна. Далі 143-й, 144-й, 145-й аркуші містять безпосередньо інвойси, рахунки, фактури, які виставлялися компанії Lamagan Shellrock щодо фактично здійснення оплати відповідних послуг за договорами поставки будівельного обладнання. От якраз мова про цей договір. Так, ну це якраз я його оголошував. Далі на 146-му аркуші додаток 6 до протоколу огляду договору відповідно позики між Ipsen і компанією Nobile Business від 12 жовтня 2015 року. Договір на аркуші справи 147-150 номер 100-915 від 10 вересня 2015 між Nobile Business та Ipsen Holdings Limited щодо фактично
отримання і поставки медичного обладнання відповідній кількості та відповідних обсягах компанії безпосередньо у нас Ipsen. Далі на аркуші справи 152-153 міститься угода між компанією Ipsen і компанією Sandon від 2.06.2014 року про надання відповідної позики в розмірі 3 мільйони євро терміном на 2 роки. Далі на 154 та 155 аркуша додаток 9 до протоколу огляду. Це Loan Agreement, відповідно договор позики англійською мовою від 3 грудня 2015 року, номер 0312. Між позикодавцем Ipsen Holdings Limited і компанією як позикоотримувачем Ламган в особі Єліна Пафіті. Безпосередньо мова стосувалася отримання 1 150 000 євро відповідної позики. Зазначається про те, що терміном повернення позики є 31.12.2017 року. Підписано знову ж таки Володимир Сен, Єліна Пафіті. Додаткова угода на 156-му аркуші, де зазначається про те, що в пункті 1 збільшення суми позики до 2 мільйонів євро відповідно є між компаніями Ipsen і Ламаган. Інший договір від 2.03.16 року за номером 0203, це додаток 10 до протоколу безпосереднього огляду на аркушах 157-158 між позикодавцем Ipsen та фактично позикоотримувачем Ламаганом в сумі 5.450 000 євро. Такий договір підписано між Володимиром Сейном, знову ж таки, з однієї сторони та з боку Ламаган Єліни Пафіті. Далі договір позики між підконтрольними товариствами Ipsen та Shellrock 02.06.2015, це додаток 1 на аркуші 159 матеріалів цього тому. Далі у нас на аркуші справи 160-161 йде додаток 12 до протоколу огляду, це відповідний договір позики між Лазер Плюс та Ламаган від 21.01.2016 щодо отримання надання відповідної позики у сумі 2 мільйони євро, знову таки від імені Ламагана Єліна Пафіті, від імені Лазер Плюс договір підписав Володимир Сейн. Інша угода відповідного договору позики номер 13 від 2.06.16 року між Лазер Плюс та Ламаганом на 3,5 мільйони євро, додаток 14 та аркуш справи 164-160, це контракт між компанією Avonex та Лазер Плюс від 22.04.16 щодо фактично продажу компанії Avonex компанії Лазер Плюс англійською мовою української кукурудзи 2016 року фактично врожаю. Лазер, відповідні інвойси у нас далі до цього договору 167-170 містяться в далі матеріалах зазначеного тому. Інший наступний контракт на аркушах справи 171-173. Це контракт від 9.06.16 між Avonex і Лазер Плюс, який підписаний фактично Володимиром Сейном від імені товариства нерезидента Лазер Плюс. Відповідні інвойси на 174-175 аркуші в сумі 1 850 000 доларів США. Зазначається кількість відповідної сільськогосподарської продукції. Інший контракт – це додаток 16 на аркушах справи 176-178, зазначено тому між компанією Avonex та Лазер Плюс, який підписав безпосередньо з боку компанії Лазер Володимир Сейн. Інвойси до цього договору – це 179-180 аркуш. Додаток номер 17 – це контракт, датований 5.07.16 між Avonex та Лазер Плюс. Відповідні інвойси до цього документу так само додані на 184-му аркуші. Закінчується безпосередньо том додатком 18 та 19, це додаток 18, відповідний контракт між Avonex і Лазер щодо поставки української кукурудзи 2016 року. І додаток номер 19, це договір позики між компанією Лазер від 5 травня 2015 року щодо надання 5,5 мільйонів євро одній юридичній особі. Зокрема, цей договір підписано Володимиром Сейном та Андрієм Оставком. Прошу долучити цей том, що на суді матеріалів справи. Сок, можна я коротко по 124-му? Я хочу звернути увагу суду. Прокурор вказував на саме те, що, я так розумію, це виписки по рахунку банківський Ipsen, наприклад, так? Тут вказувалось на відносини і перерахування з компанією Лазер, Санда і інші.
Я зараз дивлюся, я хочу, щоб ви звернули на це потім увагу. Наприклад, сторінка 102 в тому. Чітко видні дати, коли відбувалися такі перерахування. І от перші дати тут з 5 травня 2015 року є Насанду, це фірма, про яку вказував прокурор, Лазер Плюс 12 травня, 14 травня знову Санда. Ну і так далі. Тут суми, в принципі, там по 40-50 тисяч. Є інші фірми, які не вказувались прокурором, де перерахування також там по 100 тисяч і більше. Тобто я б хочу звернути увагу, що прокурор не досить вірно і об'єктивно надає тоді оцінку і вказує взагалі. Ви маєте на увазі, що про те, що там суми були? Я маю на увазі, що ще до того періоду, коли обвинувачення вказує, що відбувались перші, да, скажімо, почалися оці перерахування, були відносини господарські, що підтверджуються з цими фірмами. Да, є перерахування, є вказані тут договори, тобто підстав говорити, що це якісь фіктивні відносини, контракти, фірми. Я, наприклад, маю великі сумніви в цьому, і це свідчать документи. Крім того, вже після періоду, який в нас в обвинуваченні, це, зокрема, жовтень 16-го вже, тут є ці теж виписки по рахунку, теж продовжуються ті ж самі фірми. Є, наприклад, я не знаю, листопад 16-го, Franca Field Enterprises Limited, 150 тисяч, наприклад. Це так, я просто перше, що зараз відкриваю. Ми потім, звичайно, це все будемо деталізувати і конкретно вказувати, але зараз просто як коротку ремарку, щоб суд звернув на це увагу. Або, наприклад, тут є перерахування 400 тисяч, але це фірми, які не входять в наше обвинувачення. Це зовсім інші фірми. І стосовно Лазера, цих всіх компаній, є також і відповідно до цих виписок перерахування в жовтні-листопаді 16-го. Але вони не включені в обвинувачення, тоді виникає логічне запитання, яким чином прокурор намагається цими документами підтверджувати взаємозв'язок з предметом доказування в цій справі. Ну, знову ж таки, і хочу додатково пояснити суду, що ну, фактично прокурор не інформує нас, які документи він буде подавати. Тому ну, кожен раз ми, там, я чую, які документи він подає, щось на слух сприймаю, намагаюсь суду коротко висловити свою позицію. Ну, що ми, як сказати, і робимо, да? І вже після того з захисниками працюємо на те, щоб дати, як сказати, повноцінно висловити письмово свою думку по цих матеріалах і більш детально, на що звернути увагу суду. Я додам і поясню на додаток, знову ж таки, про те, що заявляла захисник Швець тільки що. Хочу звернути увагу суду, що оці виписки по рахункам сторона обвинувачення запрашувала саме з 05.05.2015 року. Ну, можна, як сказати, уявити собі, що це пов'язано з тою датою, коли мене було призначено на посаду голови ДФС. Хоча, знову ж таки, у відповідності до цих матеріалів, попередні компанії ми бачили там, з 2006 року, інша з 2008 року працювала. І одразу ж, про що зазначала пані Юля, запрошена інформація з 05.05, і вже на дату 05.05, ну, тобто виписка починається з цієї дати, є 05, 06, 07, 12, 14, 18, знову ж таки, 18, там декілька, 19. Кожен день ідуть ну, якісь господарські взаємовідносини в цій компанії. Логічно, як сказати, уявити, що вони почалися не 05-го, що вони були і до того. Просто виписка була запитана саме з 05.05. Далі.
чи це, чи це, як сказати, там нормальна чи ненормальна діяльність для, для компанії. Ну, я на це звертав увагу захисників ще там в періоді, коли знайомився, там деякі речі захисники там готували, ну, частково перекладали для того, щоб підготувати позицію захисту на потім. Але виходячи з цього, що, ну, от, наприклад, 102-й аркуш 124-го тому, там, де ми зазначили, що починаючи з 05.05, як запитана виписка, йдуть операції фактично кожен день. І в цих операціях є, можна так сказати, ті самі або такі ж самі операції, як і в ті періоди, на які посилається прокурор з іншими компаніями. Вони, ну, як сказати, можна робити висновок, просто аналізуючи ці документи, що якраз для компаній це була їхня звичайна діяльність, яка не відрізняється від того періоду, на який потім посилається прокурор і намагається в них знайти щось дивне. Далі. Я звертав вже увагу суду, термін, який використовує прокурор, перерахування, він не зовсім коректний для господарської діяльності компанії взагалі. Бо, знову ж таки, перерахування можна зробити в приватбанку або в монобанку з картки на картки, де це просто перерахування. Тут ми бачимо по кожній операції достатньо детально описане посилання, відповідності до яких договорів чи відносин здійснюється платіж. Це, ну, зазначено в ну, це зазначено у виписці. Знову ж таки, і той період, який, скажімо, називаємо його так, попередній період, і той період, який попадає в ті періоди, де у сторони обвинувачення є припущення якихось протиправних дій. Але висновок, подаючи ці документи, які робить прокурор, що воно відрізняється, відповідає, не відповідає там діяльності компанії, або, як зазначалось, знову, як зазначається і в, я цитував для колеги, і в обвинувальному акті, і в клопотаннях прокурора, в тому числі в тих клопотаннях до слідчого судді, на основі яких надавався дозвіл на отримання цих документів, зазначається про фіктивність цих компаній. Ну, навряд чи можна зробити висновок, що компанія, яка кожен день в іноземному банку веде активну господарську діяльність, і ми можемо судити, ну, лише з тих документів, які надає прокурор, ми не, ну, як сказати, там, ну, не володіємо, нема інших документів. Ну, не можна зробити висновок, що на 100 з лишнім сторінок виписки по господарським операціям, і господарські операції, знову ж таки, ну, лише буду вибірково посилатися, шановний суд, щоб не йти по кожному аркушу, але, мабуть, навіть і того буде варто. От який відкрився там перший аркуш, 212-й аркуш, відкриваємо, ну, скажімо так, з повагою до інших компаній, не буду повністю назву називати, Франкофілд компанія, там більш детальна назва, 300 тисяч. Ця ж компанія Франкофілд на наступний день, 200, там, 300 з копійкою тисяч, 200 з, ну, хвостом тисяч. Люксойл через декілька днів, 196 тисяч. Далі, 211 сторінка, попередня. Векслер компанія, 286 тисяч. І це фактично на протязі, якщо дивитися по датам, то це на протязі там одного тижня.
так, набагато більше. Так, тут же самий векслер зазначений 240 тисяч, тут же самий франкофіл 209 аркуш, ще 200 тисяч. До цього інші компанії, там Більмонт 230 тисяч, Більмонт 190 тисяч, франкофіл ще 200 тисяч. Тобто, ну, захисники на тому етапі вже рахували, виходячи з цих виписок, оберти компаній, розрахунки з різними суб'єктами господарювання іншими. Це, наприклад, лютий місяць 2016 року. Тобто, той же самий період, який намагається інкримінувати сторона обвинувачення. В цей же самий період в цих компаній їхня господарська діяльність з іншими суб'єктами господарювання. І я впевнений, що сторона обвинувачення детально дослідила, що це за компанії. В них є, як сказати, їхнє співвідношення, бізнес-співвідношення, їхні господарські операції з різними суб'єктами. І так можна йти по кожній сторінці. Але що робить прокурор? Прокурор вибірково намагається скласти враження суду. Він лише навів приклади двох транзакцій, де сказав там про, не пам'ятаю, 7 тисяч чи 10 тисяч. Да, є й такі транзакції. Ну, зрозуміло, що от є транзакції на менші суми, але, ну, потрібно ж бути, як сказати, там, чесним і об'єктивним і зазначати, де є менші суми, де є більші суми, і подивитися тоді на загальні обсяги, які є, і вже надавати суду об'єктивну інформацію. І чи це підпадає, чи це випадає з тої діяльності компанії, яка відбувалася. І ще раз, ну, в черговий раз, але вимушений звернути увагу суду, я не знаю цю компанію, я не знаю її діяльність, я лише сприймаю документи, які були подані, які знаходяться в матеріалах, і, ну, до яких в мене було більше питань, чим, скажімо так, відповіді, бо я не розумію, що цими документами хоче сказати або довести прокурор, або спростувати прокурор. А після того, як прокурор їх подає і посилається ну, на те, що навіть, як сказати, не зовсім співпадає з цими документами, то вже ми можемо висловлювати частково хоча б свою позицію і доносити суду, що таким самим чином можна взяти ще, як сказати, там, ну, не знаю, мабуть, десятки компаній і сказати, що це, знову ж таки, там особи, яких я знаю, і що в них є свої господарські відносини з іншими компаніями. І так, як сказати, продовжувати нескінченно. Знову ж таки, вимушений повторюватися, в цьому томі так само, лише перші, ну, звертали вже увагу, що процес дослідження йде не по документам, а там якось загальна по томам в сукупності. Там до 20-го аркушу є документи на українській і російській мові. Ну, тут більше, до речі, на російській мові. Там лише копії паспортів на українській мові. Всі інші документи на іноземній мові без перекладу. І прокурор зазначав, що протокол огляду був 4 лютого 2022 року. Документи було отримано, ну, в цьому томі цього нема, але якщо дивитися на попередні документи, їх було отримано набагато, як сказати, раніше. Але перекладу, знову ж таки, як ми розуміємо, із там, 180-го тому, який прокурор на минулому засіданні використовував і надавав деяку інформацію, переклади з'явилися вже у сторони обвинувачення набагато пізніше, тому дивно, як і навряд чи, я думаю, що, знову ж таки, є слідчі, які знають литовську, латвійську мову і могли реально їх, як сказати, аналізувати і зрозуміти, що є там повноцінно в тих документах. Ну, не буду вже нагадувати, я думаю, що ви добре пам'ятаєте, що ті документи нам взагалі не відкривалися,
і прокурор, незважаючи на те, що там три засідання назад він обіцяв надати матеріали, підтверджуючи, що ці матеріали мені відкривались. Ну, не на попередньому засіданні, не на сьогоднішнє засідання, він так це підтвердження і не приніс. Хоча, знову ж таки, не будемо піднімати стенограму процесу, прокурор заявляв, що в нього це є і він буде надавати суду. Ну, я точно знаю, що цього нема, не може бути, бо такі документи мені взагалі не відкривалися. Наступні – це 125 і 130, як сказати, матеріали з 125 і 130 томів матеріалів справи. Знову ж таки, коротко, зверну увагу, колеги, на наступне. Перший аркуш починається, знову ж таки, картка підписів. Ну, і така, як сказати, не така сама, там, схожа картка підписів, тільки підпис 17-го року, завірений в 15-му році. Це як у ті властивості деяких файлів, які ми відкривали, що там дата одна, редагувалася ще до дати створення. Я не такий спеціаліст в цьому, щоб пояснити, як це може бути, але з логічної точки зору і з навіть точки зору користувача, ну, всі якось розуміють, що дата створення і після того можливі якісь зміни. Але дивно, коли зміна була ще до дати створення файла. А в цьому томі, щоб не йти по кожному документу, знову ж таки, фактично матеріали реєстраційної справи, які надавав банк, які були в банку, там декілька документів російською мовою, всі інші документи іноземною мовою. А потім ще я хотів звернути увагу. Починається. Знову ж таки, запитувана інформація була, як можна, ну, здогадуватися, як аналізували це захисники. Запитувана інформація була з 05.05.2015 року. Дає банк інформацію і знову ж таки перші ж транзакції починаються 06.05. Дві транзакції, 07-05 транзакції, там 22, 25. Тобто там майже кожен день або через день у компанії є, як сказати, активний рахунок, активна господарська діяльність. І знову ж таки, серед цієї діяльності відкриваємо 49-й аркуш цього тому. Там 31.07. Знову ж таки, ну, щоб не з повагою до компанії, іде компанія, там назва, можна придивитися, Нобіль, платіж 575. Через декілька днів компанія Нобіль, платіж, ну, 576 тисяч. Далі. Це швидкий аналіз. Сторінка 52, 10 місяць 2015 року. Три платежі на компанію Вікінг на загальну суму там більше 500 тисяч. 53 аркуш, та сама компанія, ще платіж 300 тисяч. Інша компанія. Інша компанія. Інша компанія. 60-й аркуш. Івус. 170 тисяч.
інша компанія, 62-й аркуш, це все в сьомому місяці, Тасмір, 350 тисяч, на ту ж саму компанію додаткові там 80 тисяч, на ту ж саму компанію 220 тисяч і ще один платіж там 202 тисячі. Тобто, якщо так от просто продивитися там по аркушам і продовжується, до того ми з захисником Дорошенка, поки прокурор оголошував, там інша компанія, 67-й аркуш, Фастіло, 650 тисяч, інша компанія, там 139 тисяч, 200, 124. На кожному аркуші, фактично на кожному аркуші. Я цей аналіз, ми робимо зараз, за 20 хвилин, поки прокурор начебто оголошує документи, але сторона обвинувачення могла детально дослідити діяльність цих компаній і безпідставно не заявляти, що ці компанії фіктивні, або що це діяльність, яка не є там притаманною цим компанії. І знову ж таки, я не знаю, яка там ще діяльність їм більше, менше притаманна в які періоди часу, бо виходячи з тої інформації, які надає сторона обвинувачення, вони працюють достатньо багато років. І виходячи з інших, не буду, забігати наперед, бо в матеріалах там є і покази свідків, і все інше. І навіть покази, інших фізосіб, які мали відношення з цими компаніями, вони кажуть, що ми з цими особами і з цими компаніями працювали багато років. До того дійдемо, але, знову ж таки, не витрачаючи часу, я звертаю увагу колегії суддів, що це не тільки з виписок, це підтверджується і показами свідків, які надавала сторона обвинувачення. Інші документи, які тут знаходяться, це там процесуальний документ, це і запит про міжнародну правову допомогу. І далі був після протоколу огляду, на що звертав увагу прокурор, знаходяться копії контрактів. Як зазначав прокурор, там, з інвойсами і всім іншим. Знову ж таки, я сприймаю ту інформацію, яку він надає, ознайомлювався з цими матеріалами, і зараз будемо фактично знайомитись з ними ще раз, після того, як прокурор їх доручив. Бо, знову ж таки, що ці документи можуть підтверджувати або спростовувати? Виходячи, що вони підтверджують дійсність цих господарських відносин між цими компаніями, які підтверджені як документами, так і платежами, так і виконаннями цих господарських відносин. Я не почув, щоб прокурор зазначав щось інше, дивне, незрозуміло. А навпаки, він каже, сторона обвинувачення здобула підтвердження цих господарських відносин через отримання всього цього пакету документів. Можливо, нам варто навіть подякувати їм, бо сторона захисту не змогла б отримати ці документи у банківських установ через банківську таємницю і неможливість користуватися міжнародною правовою допомогою таким чином. Знову ж таки, зверну тільки увагу суду, що всі ці документи на іноземній мові без перекладу. На цьому коротко висловив позицію, а далі вже будемо подавати її більш детально. Будемо завершувати. Наступне засідання, нагадую, 15 числа, в четвер. Все-таки сторона захисту Романа Михайловича, будь ласка, один адвокат повинен бути, враховуючи, що це запланована дата. Ваша честь, я навіть хочу сказати, ми ж це питання обговорювали перед засіданням,
Тому навіть проактивно зверталися до суду, ну, щоб розглянути все питання. Бо, ну, я думаю, ви все ж таки бачите, ні разу, жодним чином не було такого засідання, щоб там, не знаю, щоб я не з'явився, щоб щось трапилось, або щоб захисники, ну, не з'явилися. Ми до цього відносимося, ну, як сказати, дуже-дуже відповідально. Тому, наприклад, ну, те, що там захисник Дорошенка по даті 8-го і по даті 14-го, попереджав, ну, про 15-те, про 15-те мова йде, про 15-те, не про 14-те, ну, про 15-те. У вас є три захисника і, ну, було б дуже добре, що хоча б один з'явився. Я тому і використовую три захисника, ви ж бачите, на деякі засідання, ну, тут же, ну, це ж життя. І по-друге, розподілена робота таким чином, щоб можна... Ви вам вдячні, до речі, за організацію роботи, що мало коли зривається засідання. Не буде. Ну, хіба що, якщо нас якісь, ви точно знаєте, що у вас не виходить 15-го, тоді ми будемо щось придумувати, може, і ми на 15-го. Тому що, якщо ми на 14, на 15 не призначимо, у нас немає варіантів не призначити. Ми тоді будемо думати або про 14-те, або про 16-те, або про 14-те в інший час. Ну, але, ну, я вас дуже прошу все-таки якось, ну, спланувати. Ви сказали, що майже ніколи ми не зривали ніякі засідання. Хочу, щоб ви на це також звернули увагу. Коли? 19-го. Не просто наперед, а 19-го числа також засідання не буде. 20-го. 20-го ж ви не можете. Ми їх зняли 20-го. Якщо. Раз. Давайте на зв'язку, тоді ми від вас чекаємо зворотного зв'язку. Бачимо.